Це Альфа. І вона допомагає своєму господарю відправляти допомогу на передову. Дмитро – волонтер, організовує збори для військових. Цього разу йому спільно з іншими благодійними фондами вдалося зібрати понад 500 000 гривень, щоб закупити автівки та гуманітарну допомогу. І не лише для військових. Волонтери дбають і про тварин, вимушених виживати у зоні бойових дій. Ось це відправиться пухнастим друзям на фронт, які залишились без своїх господарів. А також оце все відправиться до наших захисників. Разом з автомобілями будемо доставляти дуже багато гуманітарної допомоги. Це і корм нашим тваринам, які залишились без своїх господарів, це і там побутова хімія різна нашим захисникам, дуже багато різних речей, енергетики, кава, чай, смаколики, все поїде на фронт. Дмитро – професійний реабілітолог. Вже рік він не лише безоплатно надає свої послуги військовим, а й доставляє усе необхідне бійцям на схід. Для 42-ї бригади, будь ласка, автомобіль, будемо доставляти хлопцям. Також буде відправлятися «Опель Комбо» в 4-ту бригаду Національної гвардії України. І трішечки пізніше ще будемо відправляти 3-й автомобіль «Паджеро Спорт» в 128-му бригаду нашим артилеристам. Одну з автівок на потреби ЗСУ Дмитру передали німецькі друзі. Допомогли волонтерам у важливій місії також і наші глядачі. А ось цей автомобіль придбали завдяки підписникам 5-го каналу. І вже скоро він відправиться допомагати хлопцям на нулі. Не тільки доставляють, а й забирають поламану техніку. Автомобілі з Європи не завжди приїжджають в належному стані. Я допомагаю хлопцям ремонтувати автомобілі, щоб автомобілі були повно і справні, і ніколи їх не підводили. Втім, благодійники зізнаються, найбільша радість для військових – це малюнки від малечі, які передають разом з іншим вантажем. Дуже часто відгукуються батьки, які водять своїх діток до садочків. В цих садочках дуже багато малюночків реалізовується для наших військових. І скільки передаю гуманітарної допомоги, автомобілей, найбільше тішить наших захисників – це дитячий малюнок. Марія Дрозд, Олександр Павленко, 5-й канал. Самі створюють дрони, щоб нищити ворога. Бійці штурмового батальйону «Арей» облаштували майстерню. Там збирають FPV-дрони, вартість яких двічі менше за ті, що пропонують на ринку. План амбітний – створити і передати на передову сотню безпілотників. Олександр Фефілатів поспілкувався з бійцями. Маленький FPV-дрон успішно влучає по ворожому екскаватору, який саме копає траншеї на північно-східному кордоні України, на межі з країною-агресоркою. Цей дрон створили бійці окремого штурмового батальйону «Арей». Збирають їх у невеликій майстерні. Все необхідне купують за власні кошти та за донати. Щоб здешевити вартість дрону, використовують 3D-принтер. На один у середньому витрачають 10 тисяч гривень. Тоді як на ринку такий дрон може коштувати вдвічі дорожче. Компоновка, на яку ми вийшли і протестували, як на своєму полігоні, так і у бойових умовах, це, наприклад, 8-дюймові дрони в нас з вагою 1,6-1,7 кілограма – це 10 плюс кілометрів. А якщо брати щось побільше, це 10-дюймові, ми нагружали порядка 2,5 кілограм, щоб використовувати, наприклад, по термобар – це 7-8 плюс кілометрів. FPV-дрони чудово себе зарекомендували в боях на Запорізькому, Донецькому та Сумському напрямках. В умілих руках ці невеличкі безпілотники є досить грізною зброєю, як під час оборони, так і під час наступу. Проте потреба у дронах на передовій постійна. Бійці розповідають, влітку під час боїв на Врем'ївському виступі щодня втрачали десятки безпілотників. Тому запаси треба постійно поповнювати і створювати резерви. На сьогодні це найбільш ефективна зброя і найбільш, мабуть, та зброя, яку ми в змозі робити своїми силами, не чекати допомоги не від західних партнерів, ні звідки, а те, що ми можемо робити самі. Ця зброя може і стримувати противника, і допомагати в наступально-штурмових діях. Нас ніхто цьому не вчив. Наші хлопці вчились цьому самі, в бойових умовах. Нині бійці батальйону «Арей» продовжують збирати кошти. Мета – 1 мільйон гривень. За них закуплять все необхідне для виготовлення сотні FPV-дронів, щоб нищити ворога. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Кривий Ріг, 5-й канал.
Кулінарні майстер-класи для ветеранів. Проводять їх шеф-кухарі у Львівському реабілітаційному центрі «Незламні». Там військові можуть навчитися приготувати щось смачненьке, скуштувати різні страви, зарядитися позитивом і навіть поліпшити моторику рук. Майже щотижня на кухні пробують свої сили з десяток воїнів. На одному з уроків побували Анастасія Ярмоловська. Наш секрет, ми в сирнички додаємо середину борошна, додаємо масло. Тоді він за рахунок борошна виходить забиті, як кажеш, може кінець зробити, а манка їх робить пухкими, збирає в себе вологість. Кулінарний майстер-клас у реабілітаційному центрі розпочинають зі змішування інгредієнтів. На цьому занятті військові готують сирники за особливим рецептом. 27-річний військовий Максим Сологуб ліпить заготовки однією рукою. Взимку він зазнав мінно-вибухового поранення. Через сильну травму руку довелося ампутувати. Нині прийшов вчитися. Каже, хоче потішити своїм кухарством дружину. Пригадує, раніше він вже мав досвід у приготуванні сирників, але він був невдалим. Один раз я приготував, спробував сирники дружині. Замість борошна використав звичайного пшеничного, використав вівсяне. Вони вийшли сірі, більші. І коли вона приїхала, вони вже були холодні. І вони перетворилися як на шайби для хокею. А ось В'ячеслав береться за приготування сирників вперше. Воїн теж втратив руку на війні, тож готує однією. Каже, кулінарного досвіду обмаль. Втім, має нестримне бажання навчитися створювати щось смачненьке. Я ніколи не готував, багато разів їв вдома, тому що вдома мати готувала. А так смачно, багато нового почерпнув для себе. Зовсім не складно, трохи натхнення, бажання. Виліплені сирники учні відправляють на пательню. Смажать під пильним керівництвом майстра. Ось такі гарні рум'яні вони в нас виходяються. І вже буквально за пару хвилин ми будемо пробувати куштувати і ділитися враженнями, наскільки смачні вони в нас вийшли. Скуштувавши страви власного приготування, воїни діляться враженнями. Кажуть, процес легкий і дуже цікавий. Хто не робився? Нормальний, навчився для себе. Так не важко запам'ятати, звісно, сам скільки інгредієнтів сипати, то, звісно, важкувати, але ліпити, мені кажеться, не дуже так, щоб важко. Ну, навчитися всього можна, якщо захотіть. Такі майстер-класи для воїнів у центрі «Незламні» проводять щомісяця. Небайдужі шеф-кухарі міста приходять до реабілітаційного центру, аби навчити та морально підтримати військових після тяжких поранень на фронті. Для них якийсь відпочинок, розвага і так само це включено в якусь роботу, відволіктися від якихось певних речей, поговорити, смачно поїсти, це завжди дуже добре. Щоразу кухарі вчать готувати нові страви. Підбирають спеціальні рецепти, які допомагають у реабілітації. Всі майстер-класи, от як бачите, ми плануємо такі, щоб вони були з моторикою. Та, щоб хлопці працювали, щоб могли попрацювати руками, задати питання, наприклад, якщо, наприклад, у нас не виходить там, так зробити, як можна це обійти, якісь там кулінарні секрети. Тому фактично всі майстер-класи ми стараємося робити, щоб вони були не тільки смачними, а ще й корисними. Тим часом воїни вже чекають на новий майстер-клас. Кажуть, хочуть вивчити більше рецептів, адже скоро поїдуть додому вражати рідних новими стравами. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.